Гарне дозвілля, гарні локації, де парки, облаштування, де можна було погуляти з дітьми, якісь садочки. Ну, зараз майданчики вже зробили, а от зали, от, наприклад, де можна дітей своїх повезти, це, наприклад, проблема. Так як на мене, мені тут подобається все, ніби нормально. Ні, я би не хотіла. Ну і зараз стало, при цій владі стало краще, ніж було попередньо. Хоч щось робиться. Сама транспортна розв'язка, яка знаходиться на вулиці Пасічній Личаківська, тобто враховуючи те, що зробили вулицю Личаківську зараз знову та не збільшили шляху, скажімо, не збільшили безпосередньо кількість пропускну кількість автомобілів, враховуючи це, скажімо, годину пік є надзвичайно великі корки. Винники, спальний, будемо казати, район. І саме основне – це сполучення, щоб регулярно ходили автобуси, щоб не було так, що рано неможливо сісти на автобус, щоб їх було більше, щоб вони були комфортніші і так далі. Тобто сполучення місто з центром міста Львова. Знаєте, мені і так здається, що люди зі Львова сюди переїжджають, а не навпаки. Подивіться, скільки цього будується нового. Моя думка, що навпаки люди зі Львова сюди переїжджають.